Сьогодні температура навколишнього середовища сягає 28 градусів за Цельсієм. У той самий час дорожнє покриття прогрівається до 45 градусів. Згідно із законом України про дорожній рух, з метою зменшення руйнувань асфальтобетонного покриття доріг при температурних показниках повітря вище плюс 28 градусів за Цельсієм, вводиться обмеження на рух великогабаритного транспорту в день. Заборона стосується руху великого транспорту з повною масою понад 24 тонни та навантаженням на віз понад 7 тонн. Згідно постанови Кабінету міністрів, заборона руху діє в період з 10 ранку до 10 вечора на літню пору. За словами старшого державного інспектора відділу контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області Віктора Красняка, водій зобов'язаний зупинитися на вимогу інспектора. Ми зупиняємо транспортний засіб, пропонуємо йому пройти ваговий контроль. Водій на нижчій швидкості проїжджає вагу, вага рахує кожну вісь, сумірує, видає загальну вагу транспортного засобу. При виявленні перевищення більше 40 тонн проводиться документування перевищення вагових обмежень. Плата за проїзд з порушенням габаритно-вагових параметрів складається на власника транспортного засобу, каже Віктор Красняк. Сума штрафу залежить від того, яку відстань проїхала автівка з перевантаженням і кілометраж до місця призначення. Якщо є перевищення на віз, на одиночну 11 тонн, на здвоєну 16 тонн, на строєну 22 тонни за перевищення, там плата за проїзд збільшується, додається в процентному відношенні. Плата за проїзд за перевищення допустимої ваги може сягати 3,8 тисяч євро, каже Віктор Красняк. Водій Володимир з Борщова у Миколаєві за яблучний солод заїжджає на вагу. Перевантаження немає. Ми зупинили температурний режим, скільки веземо тонн, щоб перегрузу не було, дороги не розсувалися. 22 тонни більше я не беру. За словами головного спеціаліста відділу державного контролю управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області Сергія Панчука, початку року зважили 1365 вантажівок. Виявлено 119 порушень. Плати за проїзд з порушенням габаритно-вагових параметрів нараховано 21 тисячу 740 євро. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.